Вітання усім! Мене звати Юлія Бублик і я маю для вас прогноз погоди на вихідні. Субота в нашій області буде трохи хмарною, але без опадів, а от вночі з суботи на неділю місцями можливі короткочасні дощі і трохи задощить в неділю в день. Атмосферний тиск в суботу під вечір різко стрибне вгору, але за добу вже повернеться до комфортних значень. Вітри суботнім днем візьмуть вихідний, а от в неділю мінятимуть напрямки і бешкетуватимуть з поривами до 12 метрів на секунду. У Дніпрі нічні термометри покажуть плюс 10 ранком та ввечері, плюс 13-15, а вдень прогріватиме до плюс 18. З суботи на неділю вночі можливий короткочасний дощ, але якщо вітер зміниться, то опади нас обминуть. Вітри ж у місто прилетять лише в неділю ближче до обіду з поривами до 10 метрів на секунду. А щоб мати гарне самопочуття, за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі синоптики обіцяють плюс 9 в нічну пору та плюс 16 у день. Затемна можливі короткочасні дощі, а ранком густі тумани. В неділю по обіді опади повернуться в ці міста. Кривий Ріг та Жовті Води насолоджуватимуться теплом, але лише у суботу. В неділю буде на кілька градусів прохолодніше та й з короткочасними зливами. Отож, вночі тут плюс 10, а вдень плюс 18. На градус прохолодніше буде у Кам'янському плюс 17 в полудень та плюс 8 вночі. А от сусідні Павлоград та Новомосковськ вдень матимуть трохи нижчу температуру – до плюс 15. Дощитиме у цьому краї в неділю, субота ж буде ясною. Отакий нас чекає вікенд, трохи вітряний, місцями хмарний та дощовий. Насолоджуйтесь вереснем, бережіть себе та близьких. Побачимось на 9 каналі. Щасти!